Організація тероборони Чернівщини. Саме це питання стало причиною для скликання позачергової сесії Чернігівської обласної ради. Під час президії депутати одноголосно вирішили винести його на розгляд. Міністерство оборони на сьогодні координує всі питання територіальної оборони. Все, що треба від нас на сьогодні, на старті, допомогти якомога швидше розгорнутися підрозділам територіальної оборони. Саме для цього ми зібралися, саме для цього це питання, яке відноситься. І сьогодні, я сподіваюся, що і цим рішенням, в тому числі, ми знімемо фінансову напругу із громад. Також на президії зазначили, що об'єктивних причин для паніки з приводу ситуації на кордоні України немає. Вже під час сесії начальник 105-го Чернігівського прикордонного загону імені князя Володимира Великого розповів, що ситуація на державному кордоні контрольована та стабільна. У зв'язку зі спільними російсько-білоруськими навчаннями зафіксовано деяке пожвавлення. Фіксуємо переміщення військової техніки, озброєння поблизу державного кордону, але воно не є критичним, віддаленість від кордону від 40 до 70 кілометрів. Значить, за останню добу від прикордонних нарядів в результаті спостереження, офіцерського спостереження, отримав інформацію про переміщення, можна сказати, збільшених прикордонних нарядів. Це три військовослужбовця, як Республіки Білорусь, так і Російської Федерації, пересуваються на автомобілях, так і в пішому порядку. Такого ж чогось критичного, страшного в цьому не вбачаю. Представники силових структур розповіли про роботу, яка проводиться для попередження дестабілізації ситуації на прикордонні. За рішенням керівництва управління Служби безпеки і за рішенням в областях по східному кордону у всіх областях з сьогоднішнього дня, я ж зберу потім координаційну групу АТЦ з правоохоронцями, заплановано проведення контрдиверсійного навчання. Мета цього навчання є якраз виявлення негативно налаштованих елементів, виявлення інших людей, які можуть бути, наприклад, провокаторами під час наших зібрань. Тому що відкритого протистояння немає, а є от якраз гібридність. На державному кордоні поліцію налагоджено взаємодію з керівництвом територіальних громад та населенням прикордонних районів щодо отримання кожен день інформації про осіб, які своїми діями можуть впливати на дестабілізацію суспільно-політичного становища. В прикордонних районах проводяться рейди з метою отримання інформації та виявлення осіб, які можуть бути причетні до вчинення дій дестабілізаційного характеру та входити до складу диверсійно-розвідувальних груп. Саме головне зараз не панікувати нікому, зберігати спокій. Нам, ну, і президент наш, і військовий говорять, що ситуація контрольована, стабільна. А по телевізору, по різним ресурсам, по мережам розповсюджують дуже багато непотрібної інформації. І зараз головне спілкуватися із, саме головне, мабуть, з нашими пенсіонерами, тому що вони звикли довіряти телевізору, і їм потрібно пояснити, що не потрібно панікувати, нагнітати обстановку. Далі депутати повернулися до розгляду головного питання сесії. Вони одноголосно підтримали внесення змін до проекту організації тероборони області та перерозподілили на відповідні заходи 10 мільйонів гривень. На ремонт приміщень, на закупівлю обладнання там для обогріву цих приміщень, різних інструментів. Ну, територіальна оборона – це, хоча вона повинна то фінансуватися з державного бюджету, але, ну, якщо потрібно, то будемо фінансувати з місцевих бюджетів. Ми як з обласного бюджету будемо перерозподіляти ці кошти, а я знаю, і по громадам теж звертаються військовослужбовці. Програма передбачає 4 основні складові. Зокрема, це підготовка пункту, з якого буде здійснюватися управління заходами тероборони. Цей пункт управління має прийняти до 120 військовослужбовців, які практично в цілодобовому режимі будуть здійснювати функції з управління виконання завдань територіальної оборони. Друге – забезпечення проведення навчань і тренувань. Дві наступні складові – це підготовка бази управління 119-ї бригади територіальної оборони, а також надання допомоги по розгортанню управління територіальної оборони, яке здійснює координацію заходів територіальної оборони в 6 областях, північних областях України і в місті Києві. Заступник начальника регіонального управління оперативного командування «Північ» полковник Олександр Козлов зазначив, що в межах Чернігівщини розміщення потребує управління 119-ї бригади територіальної оборони і 6 батальйонів.